Сьогодні черкащани, хворі на наркову недостатність, вийшли на чергову акцію протесту. Мітингувальники вимагали, аби до них вийшов головний, на їхню думку, винуватець наркового скандалу – губернатор Сергій Тулуб. До розлюченого натовпу той не прийшов, а на перемовини уповноважив головного медика області. Про що домовлялися і чи домовились? Олена Берестенко далі. Півсотні хворих з плакатами під стінами обладміністрації – звична картина для черкаських владців. На перемовини з розлюченим натовпом хворих ті виходять вже 3 роки. Рівно стільки триває скандал довкола німецької клініки. Цього разу чиновники кажуть, угоду з Фрезеніусом готові підписати хоч завтра. Затримка, мовляв, за німецькою стороною. Скажіть, в який термін? На що нам розраховувати? Про що нам говорити? Де нам вас чекати з цією угодою? Я не вповноважений поки що про це сказати. Будем говорити. Чому неправда? Неправда. На всіх зборах вони збираються. Звісно, постійно говорять. А ніякої відповіді немає. Ви завтраками вже готуєте нас. Три роки готуєте завтраками. Розрахуватися з німецьким інвестором владці готові тільки зараз, коли у місті діє спеціальна програма, ухвалена навесні. Про гроші за лікування у борг із січня по квітень тут не говорять. Програма, вийшла на 13-й рік в апрелі місяця. А що ж ми лічили, що в воздухі ці гроші? Хто буде платити ці гроші? Таку непослідовну позицію влади та ігнорування попередніх боргів німці сприймають однозначно. Як би мені об'ясняли наші труднощі? Об'єктивні або суб'єктивні, але сприймається це одним і єдиним образом, що нас тут бачити не хочуть. Фрезеніусу не лише заборгували, а й зобов'язали інвестора укладати угоду з кожним районом області окремо. Деякі райони не хочуть заключати, просто зробили б ускладнили ситуацію і крайніх знову немає. Йти до обласної лікарні хворі відмовляються категорично. Закриття німецької клініки, кажуть, для них рівносильне смерті. У ситуації, що склалася, люди винуватять обласне керівництво і вимагають чергової зустрічі з Сергієм Тулубом. Тулуба! Тулуба! До розлюченого натовпу той не виходить, на перемовини уповноважує головного медика області. Процес він не може відбутися за 2 неділі. Це нова справа для нас і нова справа в цілому для України, коли ці питання необхідно вирішувати у державно-приватному партнерстві в плані Фрезеніус. Словам чиновника, люди не ймуть віри, кажуть, смертельно втомилися від цієї ниркової епопеї. Ще грошей навіть не перечислив, розумієте? А остальні райони, і город Черкаси, і всі райони, нічого не роблять, все для того, щоб нічого не робити. Наразі угоду про співпрацю з німецькою клінікою зголосилося укласти 8 районів Черкащини з 20. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.